Четвер став для Путіна днем рішень. Диктаторських, звісно. Бункерний президент, зокрема, наприклад, підписав закон, який передбачає, що Росія більше не повідомлятиме Генеральному секретарю Ради Європи про запровадження та скасування в країні воєнного чи надзвичайного стану. Але насправді це дуже умовне рішення. Символічне наступне рішення. А саме те, що Росія вийшла з договору про заборону ядерних випробувань. Держдума раніше це вже підтримала, нині ж Путін указ підписав. Насправді саме Бункерний і підкинув цю ідею Держдумі. Було це на початку жовтня. І тоді Путін заявляв, що відкликання резолюції – це справедливо, адже США так і не ратифікувала договір. Але нібито це компетенція парламенту, хай вони і вирішують. Володін, як вірний песик, вже на наступний день тоді заявив, що Держдума підніме це питання. І за кілька тижнів рішення російські депутати підтримали. Одноголосно, навіть оплесками зустрічали рішення. Цей договір був підписаний ще у 1996 році і передбачає заборону випробувань ядерної зброї. І хоч США дійсно не ратифікували договір, але випробувань не проводили. А рішення ж Путіна схоже не більше, ніж черговий шантаж Заходу. Є для вас у мене ще одна новина про Путіна та РФ в цілому. Виявляється, величезна країна, яка лякає ядерною зброєю, серйозно обговорює голки та викрутки. І це ж не жарт, адже цілий Путін на засіданні обговорював те, що на болота тепер не будуть ввозити викрутки та голки. Можливо, це означає, що в РФ їх банально не роблять, і це прям трагедія. При цьому Бункерний заспокоїв народ, каже, що це не страшно, а навіть на користь, бо тепер в Росію не будуть завозити постільних клопів. Яке має відношення постільний клоп до голки, цей мудрець не відповів. Запретіть ввоз в Росію отверток, іголок і так далі. Ну, чим менше барахла, тим, може бути, навіть і краще, менше шансів, що із крупних європейських мегаполісів нам будуть експортувати постільних клопів. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.